Чи все у вас виходить так добре, як ви думаєте? Наскільки добре ви вмієте розпоряджатися грошима? А як щодо читання емоцій людей? Наскільки ви здорові порівняно з іншими людьми, яких ви знаєте? Чи знаєте ви граматику краще за середній рівень? Знання того, наскільки ми компетентні і як наші навички співставляються з навичками інших людей, це більше, ніж підвищення самооцінки. Це допомагає нам зрозуміти, коли ми можемо покладатися на власні рішення та інстинкти, а коли краще звернутися за порадою. Але психологічні дослідження показують, що ми не дуже добре оцінюємо себе точно. Насправді, ми часто переоцінюємо власні здібності. Дослідники мають назву для цього явища – ефект Данінга-Крюгера. Цей ефект пояснює, чому більше сотні досліджень показали, що люди демонструють ілюзорну перевагу. Ми вважаємо себе кращими за інших настільки, що порушуємо закони математики. Коли інженерів-програмістів двох компаній попросили оцінити свою роботу, 32% інженерів з однієї компанії і 42% з іншої віднесли себе до перших 5%. В іншому дослідженні 88% американських водіїв назвали себе водіями з навичками водіння вище середнього рівня. І це не поодинокі результати. В середньому люди схильні оцінювати себе краще за інших у таких дисциплінах, як здоров'я, лідерські навички, етика тощо. Особливо цікавим є те, що ті, хто має найменші здібності, найчастіше переоцінюють свої навички найбільшою мірою. Люди, які відчутно погано володіють логічним мисленням, граматикою, фінансовими знаннями, математикою, емоційним інтелектом, проведенням медичних лабораторних тестів та шахами, схильні оцінювати свої знання майже так само високо, як і справжні експерти. То хто ж найбільш вразливий до цієї омани? На жаль, усі ми, бо у кожного з нас є сфери некомпетентності, які ми не визнаємо. Але чому? Коли психологи Данінг і Крюгер вперше описали цей ефект у році 8-го, вони стверджували, що люди, яким бракує знань і навичок у певних сферах, страждають від подвійного прокляття. По-перше, вони роблять помилки і приймають неправильні рішення. Але, по-друге, ті ж самі прогалини в знаннях заважають їм помітити свої помилки. Іншими словами, поганим виконавцям бракує досвіду, необхідного для усвідомлення того, наскільки погано вони працюють. Наприклад, коли дослідники вивчали учасників студентського дебатного турніру, 25% команд, що посіли останні місця у попередніх раундах, програли майже 4 з кожних 5 матчів. Але вони вважали, що виграють майже 60%. Не маючи чіткого уявлення про правила дебатів, студенти просто не могли розпізнати, коли і як часто їхні аргументи зазнають поразки. Ефект Данінга-Крюгера – це не питання его, яке затуляє нам очі на наші слабкості. Люди зазвичай визнають свої недоліки, як тільки можуть їх помітити. В одному дослідженні студенти, які спочатку погано виконали логічну вікторину, а потім пройшли міні-курс з логіки, були готові назвати свої початкові результати жахливими. Можливо, саме тому люди з помірним досвідом або знаннями часто мають менше впевненості у своїх здібностях. Вони знають достатньо, щоб розуміти, що багато чого не знають. Тим часом експерти, як правило, усвідомлюють, наскільки вони обізнані. Але вони часто роблять іншу помилку. Вони припускають, що всі інші також обізнані. В результаті люди, незалежно від того, чи вони невмілі, чи висококваліфіковані, часто потрапляють у мильну бульбашку неточного самосприйняття. Коли вони не кваліфіковані, вони не бачать власних недоліків. Коли вони винятково компетентні, вони не усвідомлюють, наскільки незвичайні їхні здібності. Отже, якщо ефект Данінга-Крюгера невидимий для тих, хто його відчуває, що ви можете зробити, щоб з'ясувати, наскільки ви насправді хороші в різних речах? По-перше, попросіть зворотного зв'язку від інших людей і враховуйте його, навіть якщо його важко почути. По-друге, що ще важливіше, продовжуйте вчитися. Чим більше ми стаємо обізнанішими, тим менша ймовірність того, що у нас будуть невидимі прогалини в нашій компетенції. Можливо, все зводиться до старого прислів'я. Сперечаючись з дурнем, спочатку переконайся, що інша людина не робить того ж самого. Thank you.